каже, коли ви будете підтримувати, не існує іншого механізму, як ставити на голосування дати. І тому, щоб всі розуміли, як я голосую, я пояснив, що я і ставлю ще раз на голосування проект закону про внесення змін до статей 165 та 166 Податкового кодексу України 8295 в другому читанні та в цілому з текстом до рішення законодавства. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Прошу підтримати, голосуємо. Я вітаю всіх, хто сьогодні нас підтримує в залі.